Наразі вибухотехнічна служба – це такий невеликий, можливо, маленький, але дуже універсальний спеціальний інструмент, який займається дуже широким спектром діяльності. Та якщо раніше ми працювали в більш такому вузькому полі, то що стосується кримінального провадження, тобто там, де є вибухівка з кримінальним провадженням, там, де є закладка, можливо, теракт, можливо, якесь повідомлення, то зараз ми працюємо в різні боки, скажімо так. Велику частину роботи займає, власне, розмінування деокупованої території. Не все проходить гладко, є поранені, іноді гинуть люди, але результати показують, мабуть, цьому світу, як треба працювати. З кожним днем ми стикаємося з новими видами боєприпасів, вибухових речовин, тобто нова хімія, те, що робить ворог. І хочеш не хочеш, особовий склад, він з кожним днем стає професійнішим. Тому ми і намагаємось максимально берегти своїх людей. Тобто ризик він в нашій роботі дуже великий. То, в принципі, в Херсоні всіх ризик, у нас, мабуть, ще більше. Але ти намагаєшся берегти цей особовий склад. В тісній співпраці з військовими саперами, з піротехніками ДСНС ми розмінували і очистили від вибухонебезпечних предметів значну частину нашої області. Таку кількість територій, за оцінками іноземних експертів та інших, в принципі, неможливо було розмінувати за такий короткий час. Фактично, я вважаю, що ті показники, які робимо ми в Україні, ну, тут річ не в показниках, а в тих темпах і в якості роботи, вони безпрецедентні у світі, і це не перебільшення, я просто констатую. Дякуючи колегам, які до нас постійно приїжджають на ротації, я маю на увазі вибухотехніків з інших регіонів України, фактично з усіх регіонів України, ми можемо результативно працювати і робити ту кількість роботи, яку ми виконуємо. Я їм завжди дякую, їхнім керівникам, за їхню професійність. Насправді легко, відносно, звичайно, легко працювати. Особливо легко, коли з тобою люди, які такі, як ти, які розуміють тебе, для яких не стільки і наказ, скільки потреба щось таке робити. Бо кожен вибухотехнік, він так чи інакше, він любить свою роботу, він любить вибухівку, хоч це і небезпечно. Хочу подякувати своїм колегам, тобто вибухотехнікам Херсонщини, за сміливість, відданість, за професійність і за підтримку. Вони підтримку надзвичайно роблять мені, я намагаюся їм. Дякую. Наша команда кожен день, працюючи, здобуваючи знання, навики і розуміння, як працювати з, скажімо так, подарунками ворога, а ми всі думаємо про те, мріємо, коли ми нарешті потрапимо, попрацюємо на лівий берег Херсонщини, де частина з моїх людей має, мала принаймні, будинки, мала землю, мала домоволодіння. Тому ми дуже хочемо туди і потрапимо.